викладачів Смілянської бібліотеки філії номер 2, що працює в мікрорайоні цукрового заводу, постійно ваблять не лише книжкові новинки, а й різноманітні виставки, які залюбки організовують працівники закладу. Наші користувачі вже давно звикли, що у нас завжди є що цікавого побачити. Ми зробили ось таку невеличку арт-зону, де ми влаштовуємо регулярно виставки. У нас вже їх було кілька поспіль виставок останні 2 роки. Це були і чудові роботи наших користувачів, вишивка бісером, були вишивки хрестиком виставлені в нас, були роботи по номерах, були тематичні виставки, наприклад, виставка до Великодня. Була навіть і виставка із серії, як ми її називали жартома, «Антистресове хобі». Це були виставлені в нас роботи, які були створені під час локдаунів, коли ми всі сиділи по домівках і було дуже багато вільного часу. Ми обдзвонили своїх користувачів, вони потім принесли свої роботи, і коли вже ми почали працювати, всі мали змогу побачити ці чудові роботи. Ну, з Ольгою Валентинівною Тепловою ми випадково дізналися, що вона такий талановитий художник. Після того, як почали співпрацювати з нею на початку цього року, ми підтримали рух «Зелені бібліотеки в Україні». Її клас підключився до цього руху, тобто ми стали зеленою бібліотекою, а вони зеленим класом в загальноосвітній школі номер 4. І після того ми почали співпрацювати. Багато хто знає про наші екодесанти щоп'ятниці протягом всіх літніх місяців. Ми ходимо з дітьми і боремося за чисте довкілля. І зовсім випадково, я повторюся, що ми дізналися, що вона пише картини такі чудові, запропонували їй зробити виставку. Але, якщо чесно сказати, ми навіть і не сподівалися, наскільки це людина талановита, якій вдаються чудово і натюрморти, і пейзажі, і портрети. Ми не відкрили для себе таку талановиту людину. Справжнім відкриттям творчість Ольги Теплової стала і для її колег-педагогів. З Ольгою Валентинівною я познайомилася рік назад, я новий вчитель у 4-й школі, тому для мене всі колеги були нові, цікаві люди, а Ольга Валентинівна була особливо в тому плані, що вона могла дуже влучно так підтримати, пожартувати, допомогти, тому от порадами я до неї завжди звертаюся. І коли я почула сьогодні, що є її виставка, я сьогодні швиденько сюди знайшла доріжку, тому що мріяла побувати в бібліотеці номер 2, але все в мене не виходило. І мені все цікаво, тому що я сміло вивчаю 2-й рік, трошки знаю вже територію. Тому я дуже рада, що Ольга Валентинівна зробила таку чудову виставку, поділилася своїми такими картинами, щоб люди бачили. Я теж знала, що вона малює портрети. Я запитувала про портрети. Ну, знаєте, бувають різні ж люди. Ну, просто ще сумнівалася, чи замовляти, чи ні. Зараз тепер побачила, як це дуже гарно відповідає дійсно зовнішністі людини. І тому я сподіваюся, що теж буду замовником таких для неї. Тому я їй бажаю успіхів в подальшій творчій такій діяльності від себе, від наших колег усіх. Звичайно, всі в відпусках, тому не змогли побувати, але я думаю, що Оля виставить у нашій групі Viber, і ми всі полюбуємося ще раз тим, що вона має надбання. При нагоді дуже хочу ще раз привітати її з отриманням диплому про 2-ту вищу освіту. Ми за неї всі хвилювалися в кінці навчального року і підтримували, звичайно, але ж все залежало тільки від неї. Тому ми дуже раді за її таку діяльність і сподіваюся, що в неї і надалі все буде якнайкраще. Сама Ольга Теплова, хоч і малює з дитинства, називає себе молодим художником. Адже довершені картини з-під її пензля почали з'являтися лише 2 роки тому. Малювати я почала ще з раннього дитинства, скільки себе пам'ятаю. Я колись в зошитах на полях малювала. В основному я малювала людей. Але так якось життя склалося, що я цим не зайнялася професійно. І за живопис олійний я взялася всього 2 роки тому. Тож можна вважати, що я чи художник молодий.
Мені ще є куди розвиватися, і я прагну розвитку, я ще буду дивувати. У мене представлені різні жанри. Найбільше я люблю портрет, тому що вважаю, що людина – це найпрекрасніше творіння. В людині завжди є щось особливе, щось неймовірне і неповторне. І це обов'язково треба зафіксувати на портреті. Позують мені в основному мої рідні. Ну, вони для мене найпрекрасніші. Дочка, мій зять, внук, їхні друзі. Ну, декілька портретів вже знайшли своїх власників, звичайно, тут не представлені. А щодо натхнення, ви знаєте, це така штука дивна. Мені здається, що воно не приходить ззовні. Воно народилося разом зі мною, воно живе в мені. Воно ходить разом зі мною вулицями, спостерігає за людьми, за їхніми настроями, характерами, спостерігає моїми очима за хмарами, за грою світла на деревах, за таємничими плямами тіні на асфальті. І в моїй уяві обов'язково змішує фарби, добивається певного кольору відтінку. Це відбувається постійно. Ну, а інколи воно мені диктує: Олю, берися за пензель. Деякі картини пишуться в кілька етапів. Коли потрібні етапи для висихання, це не менше 2 тижнів, тож робота затягується. А деякі, коли хочеться ось так похуліганити мастихіном просто, це просто 2 години і хуліганство готове. Усі свої картини пані Ольга називає дітьми. Проте має і найулюбленіші роботи. Вони всі, звичайно, мені як діти, мені подобаються всі роботи, але чомусь мені дуже до душі ось той сільський пейзаж із курочками. Тому що він нагадує про босоноге дитинство і являється для мене ніби вікном у минуле. Ну, от ви бачите, картин дуже багато. І не всі вони одного дня у нас тут з'явилися. Протягом якогось певного часу Ольга Валентинівна їх приносила, підносила. І навіть були такі, що ще зовсім не просохли, ще були вологими від фарби і вже досихали тут у нас. Ми, звичайно, їх дуже бережемо. Це річ така дуже дорогоцінна. І мені подобаються абсолютно всі. Я кожного разу, кожній картині захоплювалась кожною картиною і пишалася кожною картиною. Але у мене все одно є своя найулюбленіша картина. Це, звичайно, соняхи. Соняхи – ці порічки, які виблискують. Оце тло там десь далеко. Ці соняхи, які горять просто. А цей кавун, він взагалі, як тільки що шматок такий відрізаний. З захопленням розглядали картини Ольги Теплової і юні читачі, котрі цього дня завітали до бібліотеки. Її роботи запевняють, ваблять, пробуджують фантазію і спонукають до роздумів. Дуже подобається оцей натюрморт, що зверху. Там дуже красиво виражено, що очки і книга. Мабуть, якась пожила людина читала дуже інтересну книжку. Бублики недоїжені, діти в неї, мабуть, є. І самовар, яблуко, квіти, тюльпани і свічки. Все це якось дуже гарно. І чашка ще. Ну, мені це дуже подобається. Самого є бажання малювати? Є. Я дуже люблю малювати. Найбільше мені сподобалася картина з натюрмортом. Шампанське, банани. Вона мені сподобалась через те, що там дуже насичені кольори. Ну, дуже приємно дивитися на цю картину. Дуже, ну, виглядає так, наче на фотографії, наче ну, дивишся. Наче ось зараз можна взяти і з'їсти, наприклад, там ще яблуко, ще мандарин. Портрети, люди, наче живі, теж готові наче вийти з картини і поздоровитися, побачитися. І в очах можна роздивитися природний блиск. Виглядає так, ніби ці люди дивляться на когось в думі, або виглядає дуже красиво. Картини пані Ольги слугують і навчальним матеріалом, адже вона є викладачем образотворчого мистецтва і мистецтва в Смілянській школі номер 4. Пейзаж найзручніше. Все-таки
комбінувати цей фотоматеріал і натуру. Тому що коли пишемо схід чи захід сонця або інше природне явище, воно не тривале. А часу для написання картини потрібно значно довше, більше. Тому на пленері в етюді хватаєш сам настрій, самі кольори, ось ті всі враження, відчуття фіксуєш. А потім уже, сфотографувавши це, можна допрацювати вдома в майстерні із фотоматеріалу, оскільки камера не передає ось тих відтінків, які є вони справді в природі. На уроках, коли ми розкриваємо певну тему, на кожному уроці я представляю певну частину своїх робіт, як приклад, від чого треба відштовхуватись, тож діти знайомі з моїми картинами. Вона нам показує всякі техніки малювання, вона нас учить житті, як сказати. Вона багато прикладів, я багато в ній що навчилася, як і по малюванню, і по мистецтву, так і в житті. Половину картин я знала, а половину для мене нові. Вони дуже красиві. Нині в творчому доробку Ольги Теплової близько сотні робіт. Переважають пейзажі, портрети, є навіть автопортрети, виконані з допомогою різних технік. Має пані Ольга досвід створення картин і на замовлення. Виставка художніх робіт Ольги Теплової у Смілянській бібліотеці філії номер 2 діятиме до середини серпня, тож помилуватися ними протягом цього часу зможе кожен бажаючий.